Аномальна спека висушила судноплавну річку Рейн до таких масштабів, що судноплавство стало практично неможливим. Раніше з порту Роттердама по Рейну пливли вантажі з вугіллям та продовольством до Німеччини і Швейцарії. Тепер же з цим проблеми. Транспортування Рейном у найближчі тижні буде надто складним через маловоддя. Треба переходити чи на залізницю, чи на вантажні перевезення. Значно серйозніші наслідки в африканських країнах. Там посуха принесла голод. На цю проблему звернув увагу папа Римський Франциск у своїй недільній промові. Тиждень тому він молився за розблокування портів України і вивезення зерна. Тепер понтифік наполіг, аби західні партнери допомагали не лише Києву. Хочу звернути увагу на серйозну гуманітарну кризу, яка охопила Сомалі та деякі прикордонні країни. Люди з цього регіону, які і без того живуть у дуже небезпечних умовах, зараз опинились у смертельній небезпеці через посуху. Сподіваюся, що міжнародна спільнота зможе ефективно відреагувати на цю надзвичайну ситуацію. На жаль, війна відтягнула на себе увагу та ресурси, але нікуди не зникли сфери, які вимагають максимальної відданості. Боротьба з голодом, охорона здоров'я та освіта. Свою увагу і ресурси на проблему голоду в африканських країнах міжнародні організації насправді спрямовують. Так, у неділю, у той же день, коли понтифік виголошував свою молитву, з українського порту Південний вийшло перше судно, зафрахтоване ООН, із зерном до Ефіопії, однієї з 5 країн, які найбільше страждають від голоду. Ми сподіваємося, цей вантаж стане першим з багатьох, які вирушать до країн, що постали перед великими труднощами. Населення принаймні 5 держав живе в умовах близьких до голоду. Ще 20 країн входять до так званого списку спостереження за голодом. Ці поставки будуть надзвичайно важливими для таких груп населення. Найгостріше продовольче питання, окрім Ефіопії, стоїть також у Кенії, Сомалі, Судані та Південному Судані. Організації Об'єднаних Націй кажуть, гуманітарні зернові вантажі направлять насамперед у ці країни. Ми плануємо, що інші кораблі залишать порти України для допомоги людям у всьому світі. На Близькому Сході, в Африці, скрізь, де тривають наші операції. Тож це лише перше з багатьох гуманітарних суден, які залишать порти Чорного моря. За 2 тижні і 2 дні роботи з розблокованих українських портів вийшло 16 суден з продовольством. Ще 6 отримали зелене світло після перевірок. Це невеликі темпи, їх будуть нарощувати, але це вже вдвічі більші обсяги, ніж можна перевезти автошляхами. На більші обсяги постачання українського продовольства до країн Африки та Близького Сходу сподіваються і в Євросоюзі. Адже голод посилив і міграцію до Європи з цих регіонів. Із січня по липень кількість охочих потрапити до Євросоюзу зросла майже удвічі порівняно з таким же періодом минулого року. І українців у цій статистиці не врахували. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці для єдиних новин Європейське бюро телеканалу «Інтер».